Вітаю всіх в ефірі Харц Влащенко. Підозра Медведчуку та Козаку. Терористична атака в Ізраїлі. Чи буде Україна на порозі дефолту? Чи може вона вже там? Ці та інші питання будемо сьогодні обговорювати з нашим гостем Олегом Ляшком. Народний депутат кількох скликань, опозиціонер, один з найвпливовіших позапарламентських політиків, колишній телеведучий та журналіст, має юридичну освіту, кандидат в президенти України у 2014 та 2019 роках, захоплюється нумізматикою, любить футбол, обожнює собак. Найепатажніший державний діяч сучасності, крилаті вислови якого цитують. Лідер радикальної партії Олег Ляшко. Гість програми «Харц Влащенко». Вітаю вас, пане Олеже. Ну, якщо ваші вислови цитують, то я почну з вислови, яку цитували вчора і позавчора, і сьогодні. Ви пишете, підозра Медведчуку – це правильно, але мало. Треба закривати, поки не втік, а взагалі по законах воєнного часу колаборантів розстрілюють. Ви правда вважаєте, що непогано б такі міри? Медведчук – ворог України, натуральний, махровий. Такий високопробний, і взагалі дивно, коли такі люди сидять в українському парламенті. Мені важко уявити, щоб у Москві хтось так вільно діяв. Путін на своїх опонентів, бачите, що з ними робить. Тому Україна занадто собі багато дозволяє. Коли вороги України сидять в українському парламенті, перекриваються званням народного депутата України і ведуть антиукраїнську роботу. Всі розмови Медведчука про те, що у нього альтернатива, що типу він пропонує інший шлях, все це туфта чистої води. У нього шлях один – це вернути Україну назад в рабство, в голодомори, в репресії і в кремлівський зашморг. І він робить це відкрито. І Україна дуже слабка держава, якщо дозволяє абсолютно відкриту пропагандистську, ворожу, підривну діяльність. Колабораціоністи. Таких людей завжди називають колабораціоністи. Мені, до речі, не подобається, коли зараз там оголошення, типу, якийсь там співак чи композитор у колаборації там з кимось, що то зробив. У співпраці з кимось. Тому що колаборація – це назавжди щось дуже погане. Під час війни з фашистами колабораціоністи. Віши у Франції, Квіслінг у Норвегії, тут Власов у Радянському Союзі і так далі, і так далі. Тому Медведчук – це махровий колабораціоніст і ворог України. І я вважаю, що це абсолютно правильно. Це запізніло, але це правильно. Пред'явлення йому підозри про державну зраду. Головне, щоб довели до пуття, щоб це не був черговий договорняк. Для того, щоб, наприклад, заставити їхню фракцію за щось голосувати, чи інші якісь тьорки політичні. Вчора щоб казали... це не був розвод українців. А то красиво подають, покажіть мені хоч одну справу, доведену проти ворогів України до кінця. Вчора казали, що він уже не в Україні, начебто і так далі, але сьогодні він досить розслаблено з'явився в Генеральній прокуратурі, прийшов зі своїми соратниками за підозру до Генерального прокурора. І телеграм-канали почали писати, що, можливо, на ОП тиснуть, можливо, на українську владу тиснуть, тому що він досить себе спокійно почуває, коли прийшов, він давав інтерв'ю журналістам і просто поводив себе як зірка справжня. Якщо Путін захоче тиснути на українську владу, то він буде тиснути на фронті. Ми це зараз побачимо. Не на українську владу. На неї нема чого тиснути. Вони такі імпотенти, що там нема куди тиснути. Там, куди не натисне, скрізь провалюється. На Україну Путін тисне. Тому що влада сьогодні одна, завтра інша. А Україна в нас одна, незалежно від того, яка, на жаль, влада сьогодні. Тому ми побачимо ситуацію на фронті. Чому прийшов Медведчук? Я думаю, це абсолютно логічно. У Медведчука є шанс вийти з цієї ситуації взагалі самостійним політичним лідером. Мене дивує інше, чому його ці сопартійці не захищають. Згадайте, коли проти Мосійчука, депутата від радикальної партії, змахлювали справу, в парламенті оділи наручники і посадили. Так я ж боровся за його звільнення. Безвідносно там особи Мосійчука,
але він член команди. І я як лідер борюся за кожного члена своєї команди. Коли проти Лозового фальсифікували справу, проти Лінька, проти Скуратовського, проти наших членів команди. Я за всіх них борюся. Ну, Мисячук завжди говорить, що йому і допомогли, коли була справа Васильківських терористів теж. Да, я йому багато в житті допоміг. Як мінімум двічі витягнув з тюрми. Мені інколи здається, що він не дуже це цінить, але це хай залишається на його совісті. Я допомагав не для того, щоб цінити. А для того, що... В інтерв'ю кажуть, що цінить. Важливо не то, що говорять, важливо, що роблять. Я це робив для свого серця, тому що я завжди за справедливість. Якщо я бачу, що людей ні за що переслідують, я їх захищаю. Навіть якщо ця людина не варта того, щоб її захищати. Але ніхто не може по безпреділу сажати людей, убивати людей, викрадати людей і так далі, і так далі. Тому то, що Медведчук бореться, він ворог, він мій не просто опонент політичний. Я не вважаю, що він мій політичний опонент. Він ворог України, а не політичний опонент. Але у нього немає іншого варіанту. Або боротися, або загинути. І краще, коли він згине. Звісно, для України це буде краще. 77 респондентів, опитаних соціологічною групою «Рейтинг» наприкінці квітня, сказали, що рішення про запровадження в Україні ринку землі вони не підтримують. І от ми показуємо діаграму, яка пов'язана з цим опитуванням. Скажіть, будь ласка, от що з цим робити? З одного боку, так, ну от ми знаємо настрої в суспільстві. Дійсно, люди не підтримують це рішення. З іншого боку, закон вже проголосований, да, і фактично він от-от буде ратифікований, продаж землі. Як це можна зупинити? І чи можна то взагалі? Цей злочинний закон набуває чинності з 1 липня нинішнього року. Очевидно, що влада не дасть можливості до 1 липня провести референдум для того, щоб через референдум визнати, скасувати цей закон. Настрої людей зрозумілі. Я абсолютно це підтримую, тому що це не ринок землі, це грабіж землі. Сьогодні уряд прийняв зміни до податкового кодексу, де у тому числі скасовується мораторій на індексацію земельного податку для фермерів. Тобто орендна плата для фермерів, не орендна плата, а плата за землю для фермерів виросте мінімум удвічі. Тобто вони розказують про підтримку фермерів, вони вдвічі фермерам піднімають податки. А при цьому вішають лапшу на вуха, що фермери зможуть купити землю. Як вони її куплять? Ви замість того, щоб дати їм безпроцентні кредити на купівлю своєї землі, яку вони обробляють, 100 років ви їм вдвічі піднімаєте податки. Замість того, щоб закрити корупційні схеми і не грабити фермерів і взагалі не грабити робочий клас і робочих людей. Тому я зроблю все, щоб скасувати цей закон, коли радикальна партія повернеться до парламенту. Не землею торгувати треба, а продукція, яка виготовлена. Ми ставимо рекорди по продажу зерна, але село ж від того багатше не стає. Зараз уряд, вчора я бачив оголошення, уряд презентував проєкт закону про скасування мого мораторію, який наша команда радикальної партії добилась, мораторію на заборону вивезення з України необробленого кругляку. Куди ми йдемо? У що ви перетворюєте країну? Тепер вже землю можна вивозити, ми знаємо. Я про те видумову. Ну ви подивіться, що за політика. Землю продать, необроблений ліс продать, зерно продать. Як ви збираєтесь сильну країну робити, торгуючи сировиною? Покажіть мені хоч одну країну в світі, яка стала сильною, подолала бідність, соціальні високі стандарти, якщо торгують сировиною. Це найбідніші в світі країни. От їхня політика – це перетворення України на найбіднішу. А моя політика, коли я був у парламенті, і зараз, це навпаки припинити торгувати сировиною і зробити все, щоб відновити виробництво, промисловість, сільськогосподарське виробництво і торгувати продукцією. Це єдина можливість подолати бідність. Тому продаж землі – це бідність, це рабство, це залежність. І я зроблю все, щоб скасувати цей закон. Найдраматичніша історія, певне, цих днів, да, це те, що відбулося в Казані, загибель дітей. І я думаю, що нам теж потрібно в Україні про це говорити, тому що неважливо, де це відбулося. В Сполучених Штатах, чи в Росії, чи ще десь. Тому що зараз, я сподіваюся, що буде у нас на зв'язку пан Геращенко, якому хочу задати питання, але поки його немає, хочу спитати у вас. От є, знаєте, питання, які просто на гані зв'язку з цим. Як ми продаємо і кому зброю? Як ми перевіряємо цих людей? Тому що ми знаємо, за скільки можна купити, там, скажімо, дозвіл на зброю. Що буде з нашими школами? Тому що, знаєте, адже школи не охороняються. Школи не охороняються, людей у нас позакривали всі психдиспансери, наприклад. Маса хворих людей сьогодні по домівках і на вулиці. От що може бути в будь-яку хвилину?
Перше, я щиро співчуваю жертвам цього теракту в Казані, в Росії. Тому що там загинули діти, і це величезна трагедія. І мої щирі співчуття. Чому це відбувається? Ви кажете, що питання, як отримують зброю. Хто захоче вбити, той зброю знайде. Тому це не питання до того, як купують зброю. Багато є випадків, коли людина легально купує, коли проходить всі перевірки. В нас любу довідку. До речі, цей злочинець, який стріляв, 19-річний студент, він мав дозвіл на зброю? Звичайно. Він прийшов зі зброєю, на яку мав дозвіл? Звичайно. Тому... Зараз вони там перевіряють, як їм давали, тому що він же явно... Дивіться, да у нас любу довідку купити можна. Мені вони розказували знайомі, купили довідку про те, що в них корона є. Уявляєте? Тобто до чого дожилися? Розказують, в Україні борються з корупцією. Антон Гращенко вже кажуть нам на зв'язку. Пане Антоне, ви чуєте нас? Так, Антон, я вас чую. Доброго дня. Так, я бачу, ви в дорозі. Дякую, що ви включилися. Антон, от в зв'язку з цією подією, зараз, знаєте, дуже багато дискусій. Ну, перше-наперше, що робити зі школами? Як їх охороняти? Як зробити так, щоб діти все-таки були в безпеці? Тому що багато шкіл просто не охороняються. І що робити так, щоб, знаєте, жорсткіше стала оця перевірка, кому ми даємо зброю в руки? Антон? Значить, я згоден з Олегом Валерійовичем, що стріляють не зброя, стріляють люди. А у нас в Україні є 1 200 000 ліцензій на руках людей, дозволеного охотничої мисливської зброї. А всього така винтівка, яка абсолютно легальна, може, як ви бачили на прикладі Казані, вбити 9 людей і поранити ще більше 20. Тому питання не в тому, чи буде в кожній школі збройний охоронець. Тому що збройного охоронця можна вистрілити в спину, так якщо він навіть і не помітить. Це питання того, щоб в нашому суспільстві була система попередження про те, що якийсь учень або якась людина починає показувати, що він психічно нерівноважений. Таких осіб дійсно не повинно бути доступу до вогнепальної зброї. Так, у нас були прикрі випадки того, що була корупція в системі дозвільної по дозволам на зброю. 2 місяці назад тому ми заарештували декілька керівників дозвільної системи МВС за те, що вони організовували оформлення дозволів на зброю. Ну, як правило, це не психічно нерівноважені люди, а ті, які не хотіли самі зійти до того, щоб піти до нарколога, до психіатра і взяти довідку. Тому ми постійно боремося з тим, щоб погані люди не отримували доступ до зброї. Ми також боремося із тими, хто продає нелегальну зброю. Але я ще раз хочу сказати, що науці досі невідомо, чому та чи інша людина в один момент її переклінює, і вона йде і готова вбивати, вбивати, вбивати. Досі відповідь на це немає. І ще півроку тому, або місяць тому, навряд чи хтось міг сказати, що цей хлопчина, цей покидьок з Казані, його товариш могли розстріляти своїх же учнів в школі. Дякую, пане Антоне. Що стосується цього хлопця, він останні півроку, як кажуть, в нього були проблеми, там головні болі і так далі. Чи будете ви проводити якісь бесіди з вчителями, з людьми, які мають там стосунок до виховання, щоб вони слідкували за молодими людьми, які от на шутінг, як правило, йдуть вже молоді люди. І чомусь, до речі, більше чоловіків, ніж жінок. Жінок майже ніколи не буває. Значить, зараз нас бачать сотні тисяч телеглядачів, серед них є і вчителі, і директори шкіл. Я вас закликаю, якщо ви бачите, що у вас у якихось підлітків є якісь нелади з психікою, ви думаєте, що вони будуть небезпечні, будь ласка, інформуйте відділ ювенальної поліції за місцем проживання, а ми будемо разом з вами давати оцінку, чи не можуть бути ці дії досить небезпечні. Але ще раз хочу сказати, що в світі, в самих розвинених країнах, яких є Сполучені Штати, Німеччина, Норвегія, навіть там не знайшли способу передбачати, у кого в якийсь момент злітає голова з катушок. Дякую, Антоне Юрійовичу, за включення. Ми з Олегом Ляшко продовжуємо далі. І тема НАТО, да, вона постійно звучить, тому що у нас війна, тому що у нас на кордонах є проблеми великі сьогодні, тому що накопичуються війська російські, тому що наш президент каже, що можлива світова війна, тому що ми бачимо, що відбувається сьогодні в Ізраїлі, але ми про Ізраїль трошки пізніше. Але от наш вступ в НАТО. Да? Пане Стефанішина сьогодні сказала, що у нас є, в принципі, там всі можливості зараз прямо отримати ПДЧ і вступити до НАТО. Ніхто не проти. Там зарубіжні посли і Вікторія Нуланд сказали, що ми не маємо піднімати поки що це питання. Представники Франції, Німеччини офіційно говорять, що вони по
поки що вважають цю тему ну неприйнятною, тому що ще рано говорити про це. Що нам з цим робити? А колишній командувач силами США в Європі генерал Бен Ходжес прямо сьогодні вчора сказав під час виступу на конференції Україна в Вашингтоні про те, що ми маємо вимагати статусу партнера Сполучених Штатів Америки військового. Ця заява американського генерала надзвичайно важлива, тому що в 2017 році, 22 квітня, український парламент підтримав ініційоване фракцією Радикальної партії звернення до Конгресу Сполучених Штатів про надання Україні статусу особливого союзника поза НАТО. На жаль, бачите, пройшло більше 4 років, тільки сьогодні американські військові починають підтримувати цю ідею. Вода камінь точить. Багато речей, які я пропоную, на жаль, зразу не чують. 4 роки тому я сказав, що Україна має добиватися статусу особливого союзника. Ні та влада, ні нинішня нічого для цього не зробила. Сьогодні американці визнають, що цей статус дасть Україні більше військові можливості, більше фінансові можливості, і це шлях до НАТО. 18 країн у світі мають статус особливого союзника без НАТО. І Україна теж має на це. Це буде потужний сигнал, у тому числі Росії, що Сполучені Штати разом з Україною у відбитті російської агресії. Щодо членства в НАТО, немає альтернативи членству в НАТО. Саме тому Радикальна партія підтримала зміни до Конституції, де зафіксовано членство НАТО. Коли мені розказують, що нам треба бути нейтральними, тому що от розказують, що на саміті НАТО не дадуть Україні ПДЧ, тому що дехто із членів НАТО, європейці, вважають, що це нервуватиме Росію. Провокуватиме Росію. Україна 30 років була позаблокова. Це не спровокувало Росію на напад? Це не спровокувало Росію? Це стримало Росію від того, щоб захопити Крим і захопити частину Донбасу? Ні. Тому тут не питання, Україна в НАТО чи не в НАТО. Тут питання в тому, що Росія не хоче Україну взагалі бачити незалежної держави. І завдання кремлівського господаря, до речі, коли хтось покладав надії, що от після Путіна хтось новий прийде і зміниться політика Росії по відношенню до України, я б так не сподівався. Тому що хто б не сидів у Кремлі, навіть подивіться інтерв'ю Навального і усіх інших. Вони розказують, що Крим – це не бутерброд, щоб його туди-сюди вертати. Тому що якщо хтось, той, хто сидітиме в Кремлі, визнає, що Крим український, чи треба віддати Донбас, його винесуть з Кремля їхні російські шовіністи. Тому не треба сподіватися на зміну політики Кремля після Путіна. Треба зробити все, щоб мати сили протистояти цій політиці. Один із інструментів – це членство України в НАТО. І коли нинішні представники влади, от ви назвали прізвище віце-прем'єра, думаю, що більшість не знає, хто це така. Тому коли називаєте прізвище, називайте посаду. Бо сьогодні такі темні конячки, я б навіть сказав, в інфузорії, такі при владі, що навіть не знаєш, хто вони такі. Подивіться опитування. 50% не знає, хто такий голова парламенту, і половина не знає, хто прем'єр-міністр. Чому? Тому що в країні знають одного – Зеленського. Це влада Зеленського, це уряд Зеленського, це більшість в парламенті Зеленського, і це вся відповідальність за провали в країні має бути на Зеленському. Щодо членства НАТО, ми там будемо обов'язково. Коли? Залежить виключно від нас. Навіть не від партнерів по НАТО. Тому що вони не можуть здати назад. Вони всі розказують, ми підтримуємо прагнення України до НАТО, але ви маєте до цього дійти. Судова реформа, військова реформа, антикорупційна реформа і так далі. Вони сказали, ми маємо це зробити не для них, для себе, для свого членства в НАТО, для свого майбутнього, для свого добробуту своїх людей і для своєї перспективи. Якщо ми цього не зробимо, країни не буде. Подивіться, головний посил Блінкена, приїжджає дядя з Америки, держсекретар, як, знаєте, Барин приїхав в пісні, помните? Барин приїхав, Барин нас розсудить. Отаке враження. От приїде Барин, да, Барин да. Нас розсудить. Да, так отак, класно. Отаке складалось враження. Я з великою повагою ставлюсь до наших американських партнерів. Але так, як принижується українська влада, так, як намагається догодити, так, як звітують, ну, це виглядає, ну, дитячий садок у пісочниці. Треба до партнерів ставитися по-партнерськи. Так от що сказав наш шановний американський візитер? Дві головні проблеми. Росія, російська агресія і корупція. І він це сказав сьогодні. 2 роки нинішня влада. Вони ні одна американська, ні німецька, ні британська газета не написала, що корупцію подолано. Вони пишуть, що корупція – це головна проблема України.
на третьому році президентства і нинішньої зеленої влади. Тому всі їхні розмови про боротьбу з корупцією – все це лапша і обман. А реально весь світ бачить, що в Україні корупції ще більше, ніж було. Про корупцію. Кабмін прийняв сьогодні постанову про створення бюро економічної безпеки. І відразу мені, певне, там, ну, 5 чи 6, ну, дуже відомо, бізнесменів написали просто в приват, що це зараз почнуть переслідувати бізнесменів, почнуть їх трусити і так далі. Ніхто не вірить, що це заради того, щоб, там, скажімо, вивести економіку з тіні, щоб подолати корупцію. Всі вважають, що це будуть просто гачки для роботи з ними. Для того, щоб вивести економіку з тіні, не треба бюро економічної безпеки. Вони навпаки тільки створюють корупцію. А треба чесні рівні правила, прозорі, стабільна податкова система, сприятлива для інвестицій, для розвитку і чесне правосуддя, щоб не було рейдерства, щоб не було цих інвестнянь з кийками. А бюро економічної безпеки – це ще одні держиморди, які створені для того, щоб доїти бізнес. От для чого вони створюються. Як, ну, були поліція, податкова. Була ОБХС, була податкова поліція. Так, так. Переіменували 100 разів. Ми пам'ятаємо, так. Змінили. 100 разів за останні 30 років переіменували. Менше стало корупції? Ні. Менше стало злочинів? Ні. Менше взяток стали брати? Ні. Тому ви, друзяка, от зміни місця доданків, сума не міняється. Формулу міняти треба. Формула розвитку має бути, а не формула крадійства і корупції. Олег, ну як тут бути? Дивіться, я вчора розмовляла з одним таким відомим економістом, Михайло Кухар такий. Він кричить криком, що Гетманцев соціаліст, большевік, і що він задушить бізнес. Коли ми з Гетьманцевим розмовляєш, він каже, що він людина абсолютно відверта, і мені здається, що він, ну, чесно це робить. Він вважає, що бізнес потрібно виводити з тіні, і вони всі, там чи майже всі жульки, вони мають платити податки, вони не платять. От як тут бути? І що от ці запровадження, ну, всі криком кричать бізнес, вони кажуть, що вони не виживуть в такій ситуації. От що тут робити? Гетьманцев не соціаліст і не комуніст. Гетьманцев взяточник. Він кожен місяць получав по 50 тисяч доларів, за моєю інформацією. Про це знають в усіх посольствах. Від кого? Від кого, це в нього попитайте. Від кого він получає налічними по 50 тисяч доларів. А нам не можете сказати? Це НАБУ нам має розказати, від кого отримують 236 народних депутатів від «Слуги народу», від кого кожен місяць отримують конверти по 20 тисяч доларів. По місяцю на ці 236 ораву корупціонерів виходить 8 мільйонів доларів. По року це 100 мільйонів доларів. Скажіть мені, хто може заплатити? Президентській фракції. А де такі гроші беруть? Так от у мене те саме питання до правоохоронців. Це дуже великі 100 гроші. Мільйонів доларів по року заносять парламент взяток для однієї президентської фракції. Скажіть мені, це голка в стогу сіна? Цього ніхто не бачить? Бюро економічної безпеки, антикорупційне бюро, офіс прокурора, СБУ, НАБУ, чорт лисий, кого тільки немає. І ви ніхто, у вас більмо на очі, ви не бачите, що президентська фракція отримує 100 мільйонів доларів налічки. Уявіть собі, це більше, ніж ваша студія в 5 разів. І це сотні людей отримують. Кожний місяць регулярно ці взятки. І їх ніхто не переслідує, їх ніхто не сажає в тюрму, ніхто не питає, за що вони беруть ці взятки, як вони їх відпрацьовують. І головне, 100 мільйонів доларів, на жаль, 10 доларів на дорозі не лежить. Я вже не кажу за 100 мільйонів доларів. Той, хто заносить, чи ті, хто заносять 100 мільйонів доларів, вони, очевидно, отримують мільярди завдяки корупції, завдяки цій владі. Раз діляться і віддають данину, десятину, чи скільки вони там віддають від своїх корупційних потоків. Ось вам мегакорупція, яка має бути розслідувана. І всі 236 депутатів від «Слуги народу», які беруть по десятки тисяч доларів кожен місяць, повинні бути в тюрмі, а не в парламенті. Оце буде реальний доказ всьому світу про боротьбу з корупцією. Я вам зараз покажу, у нас таке невеличке опитування, чим відрізняються нові політики від старих. От давайте зараз побачимо, що думають люди. Звичайно, відрізняються. І я вважаю, що ці політики недалекоглядні. Ну, мені здається, що від нових політиків буде більше розчарування, якщо вони не справляться. Дуже багато пустих базікань, просто друг перед другом піаряться. І ті, і другі думають тільки о собі.
Что те воровали, что эти воруют. Политики, они как приходят, так и уходят. Система не меняется. Старая закваска, чтобы было даже трошки краще, не что перешли. Все старые был ужас, это цирк с ужасом. То есть стало еще хуже, по-моему. Особых, короче, я измен так особо не побачив, честно вам скажу. От, а якщо використати це слово, яке було останнього чоловіка, то, ну, бачите, люди не ізмінні. Понимаєте, особих ізмін, скажімо, не бачу, мав на увазі, я думаю, інші трошки. Але все ж таки, дивіться, а люди не оцінили, да, того, що зараз відбувається, і вважають, що стало ще гірше. А от Марина Лазебна, ви мені зробили зауваження, що потрібно казати, хто і хто. Вона, наскільки я розумію, міністр, да, вона стверджує, що реальне прожитковий мінімум більш ніж удвічі перевищує офіційний. Вона зробила таку заяву. Вона каже, що сьогодні реальне прожитковий мінімум більш ніж удвічі перевищує законодавчо встановлений. І наближення його розміру до фактичного значення стримує те, що до його величини прив'язані більше 180 різних виплат. Я так думаю, що і люди будуть скоро і виплати у них забирати. Звідки вона це взяла, що прожитковий мінімум фактичний більше, ніж той, що по закону? Для цього не треба бути міністром. Будь-яка людина, яка ходить в магазин, бачить ціни чи в аптеці, чи на базарі, чи в магазині, що реально той продуктовий набор, який формується для прожиткового мінімуму, його реальна вартість удвічі більша, ніж передбачено там цими виплатами від Міністерства соцполітики. Оце, до речі, Міністерство соцполітики, яке очолює ця пані, недавно хотіла, прийняли рішення ось у березні місяці, щоб з 1 вересня всіх пенсіонерів перевести на банківські карточки. Розумієте, що робить? Мозгів немає, взагалі пусто в голові. Я вам зараз скажу секрет. Мені позвонив дуже схвильований Михальчишин Юрій, сказав, що його бабця чи якась там родичка, просто їй 90 років, вона просто в неї жах, як це буде, тому що і в селі всі просто знервовані цією подією, тому що люди не знають, як вони будуть користуватися, немає ніяких банкоматів поблизу. Нічого немає. Якщо робити з цим картками? Абсолютно правильно. Так я ж вам говорю, кончені отморозки, коли вони приймають такі рішення, ну, мозгів немає. Ілі поплавилися там від влади, від беззаконня, від вседозволеності. Ну, як ви можете 13 мільйонів пенсіонерів, які не знають, як в той банкомат вставити карточку? 4 банкомати на 1000 людей в Україні. Хто із села доїде до того банкомата? Як ви можете людей заставляти переводити на банкомат для того, щоб вони лишні ці банкам платили податки по 30, по 40 гривень, по 3, по 4 гривні за кожну операцію? Це просто працюють в інтересах банків. І за счет пенсіонерів, за счет їх пенсій граблять цих людей. Або дивіться, зараз Мінсоцполітики, вони ініціювали, а уряд прийняв, зміна порядка нарахування субсидій. Тепер людина, яка має 52 тисячі гривень заощаджень, не має права на субсидію. Тобто бабуся, дідусь, чи вдвох разом, все життя збирали собі на чорний день, на смерть відкладували. Тепер за те, що в них є ці гроші, які вони копили все життя, у них заберуть субсидію. Виявляється, що вони багаті, і вони вже можуть платити комуналку без субсидії. Скажіть мені, це хіба не знущання над людьми? Хорошо, людина там заощадила за все життя 52 тисячі гривень на похорони. Тепер, щоб отримати субсидію, вона що, повинна потратити ці гроші? А за які гроші потім поховають цю людину? Скільки гроб стоїть? Скільки похоронні стоять? Скільки стол накрить, від, як кажуть, відзначити пам'ять людини? Скільки все це стоїть? Все це не дешево, я вам точно кажу. Да, я вам говорю, померти зараз дорожче, ніж жити, на превеликий жаль. І тому брати сьогодні стариків, доводити до інфарктів, до інсультів оціми лякалками, що у кого 50 тисяч гривень, у того заберуть субсидію, це для чого? Щоб менше пенсіонерів, щоб повмирали, щоб їх менше було на ці субсидії. Реально вартість комунальних послуг виросла, а суми субсидій зменшилися. Тому що все придумують, нові порядки встановлюють, щоб не платити субсидію. Ми вимагаємо, як опозиція, радикальна партія, щоб уряд і парламент прийняли рішення, щоб 10% доходу платили за комуналку. Все, що вище субсидія. І немає значення, зібрала людина собі 50 тисяч чи ні. Понятно, що коли там тисячі метрів вже житла,
коли розкошує, коли на курорти кожен рік їздить. Це ж можна прописати в законі. Ні, так це передбачено, це можна дуже легко перевірити. Сьогодні всі ці бази прикордонної служби, податкової, митної, соціальної, вони всі між собою об'єднані. У комп'ютер зайшов, кнопочку натиснув, і по будь-якій людині можна зібрати інформацію. Якщо, наприклад, людина, яка претендує на субсидію, у цьому році купила ділянку, чи купила нову машину, чи поїхала відпочивати, зрозуміло, в неї є можливості для того, щоб заплатити за комуналку. Але коли людина нічого не купує, нікуди не їздить, живе, виживає і має невеличкі заощадження на чорний день, на похорони, на смерть і так далі, хто має моральне, взагалі моральне право претендувати залізти до цієї людини в кишеню, забрати ті 50 тисяч гривень? Що таке 50 тисяч гривень? Це менше 2 тисяч доларів. І ви вважаєте, що це люди-мільйонери з 2 тисячами доларів на чорний день? Згодна. Це чистий грабіж. Тому я вимагаю від Шмигаля не ліс-кругляк вивозити без будь-якого контролю і скасовувати мій закон, а зробити так, щоб кожна українська сім'я платила за комуналку не більше 10% доходу. Олег Валерійович, а всі інші получали субсидії. Ще одна тема Ізраїлю, вона для нас теж гостра і не просто так, тому що часто Україну порівнюють. І ситуація в Україні, ситуація в Ізраїлі, кажуть, що про те, що в них потужна армія, що в них є захист. І от третій день вже терористична атака. Більше 1000 ракет випущено по жителях Тель-Авіву, по жителях Ізраїлю. І не дивлячись на те, що там є потужна оця система залізний купол, все-таки деякі ракети попадають в ціль. Зараз у нас на зв'язку Дмитро Розенфельд, який вже майже 2 роки проживає в Ізраїлі. Дмитро, вітаємо вас. Вітаємо, раді вас бачити і чути. Так. Декілька запитань. Дмитро, перше питання, оця система залізного купола, да? Що це взагалі таке і чому вона дійсно настільки ефективна, настільки потужна? Ну, прежде всего хочу сказати, об этом но по всей стране над всеми городами и военными и гражданскими важными объектами находится определенная оборона. Это такие небольшие, очень мобильные, дорогостоящие комплексы, которые выпускают маленькие ракеты небольшого размера, которые поражают цели прямо в моментальной скорости. Они перехватывают очень быстрые ракеты и взрывают их прямо в воздухе, не давая попасть на землю. Эффективность составляет приблизительно от 85 до 90%. Дмитро, от ситуація в Ізраїлі, да, ви там бачите зблизька, і вона каже, що вона така проста, як нам здається. З одного боку є криза Нетаньяху, да, він не може зібрати уряд до цих пір. З іншого боку, говорять, що оце змішання бізнесу арабського, європейського, іншого, от внутрі міст все змішано, да, і в день всі ходять, все нормально, а ввечері починається бунт, починаються бійки і так далі. Що насправді там відбувається в Ізраїлі? Но вы знаете, это ужасная ситуация, когда, как говорится, и мама права, и Люся. А на самом деле я это чувствую по своему городу, потому что, например, на моей улочке я живу в таком очень хорошем, красивом, таком еврейском районе, да, дорогом. Но у меня на улице еврейский магазин, и, как говорится, и арабский магазин. И там очень милые люди, владельцы магазина, мы сегодня с точки туда пришли, и они там кинули свой, вы же всем скажите, что мы нормальные, мы же это все не поддерживаем, мы сами переживаем, либо что вы там пришли, что-то купили. Потому что в этот момент тут же получается полное разделение, арабы отдельно, евреи отдельно, потому что, в общем-то, как бы в этот момент начинается... И на месте пересечения бизнеса, пересечения нормальных арабов, нормальных евреев, а евреев очень много ненормальных, очень много, очень агрессивных. И очень много, естественно, арабского населения агрессивное, но нормальные пытаются как бы держать рамки приличия и не враждовать между собой, и это очень важно. Потому что очень много арабов, абсолютно вменяемых, абсолютно адекватных, и тут как бы тут все смешано, как в борщ.
І останнє питання. Наскільки, з вашої точки зору, небезпечна ця ситуація? Тому що зголовки багатьох статей, знаєте, на сайтах, на телебаченні і так далі, такі. Чи буде велика війна на Сході? Да? От чи може дійсно цей конфлікт перерости в велику? І чи можна, як деякі називати це громадянським конфліктом, що відбувається сьогодні в Ізраїлі? Прошу. То ми не можемо в одному вопросі ответить на всі, в одному ответі дати ответ на всі ваші вопроси, сложне. Но напряжение чувствуется в воздухе, потому что я сегодня поехал, заправил полный бак бензина, взял какое-то количество кэша, и я в бомбоубежище, оно у меня находится прямо в моей квартире. Я подготовил детей, сказал, что будут учения, да, что я отвез туда какую-то еду, взял батарейки, всякое это большое кэша. Вот, по новому законодательству Ізраїля в кожній новій квартирі тепер обязана бути собственна бомбоубежище. І ні один дом не може построїтися без собственного бомбоубежища внутрі квартири. Но обстановка неприятна, тому що нам сьогодні сообщили за час до вашого ефіру о том, що сьогодні буде обстріл. І я даже не знав, вийду я к вам на связь. Ну, знаєте, як говорится, що главное станція, не боятся. Тому я вважаю, що большої війни не буде. Но силами все померяются, потому что здесь как бы у Британии нет друзей, у Британии есть интересы. За каждой войной стоят интересы. И здесь они есть и политические, и экономические, и национальные, и религиозные. Дай Бог всем на мир, и Украина теж. Дякую, дякую, Дмитро, за те, що включилися. Дай Бог дійсно всім миру. Ну, що, пане Олеже, ситуація, бачите, яка не дуже приємна, дійсно. Я от, знаєте, слухала Дмитра, думала, дай Боже нам жити в такій ситуації, коли в кожному домі має бути бомбосховище. Коли я сьогодні бачила такі, вони прекрасні ці знімки, і все-таки вони дуже, знаєте, такі просто горло перехоплі, коли всі там чоловіки в родбудинку стоять зі своїми дітками, отак прямо на руках, і вони готові до того, щоб бігти в бомбосховище. Це просто, знаєте, від цього перехоплює дихання просто. Наталю, я навпаки вважаю, що не дай Бог нам жити в квартирах, де буде бомбосховище. Так я ж от кажу, не дай Бог нам жити в такій ситуації. От, історія з Ізраїлем. Для України повчальна. Перше, це протиповітряна оборона. Для України це мега актуальне питання. І військове оборонне замовлення і повинно бути максимально. Вважаєте, уявіть собі, які б вони могли мати втрати, якби не той залізний купол вони мали. Так, да, це ж очевидно. Саме тому я й говорю, що це мега актуальне питання для України. Це побудова протиповітряної системи. На це мають бути зосереджені мільярдні кошти, величезні зусилля, інтелектуальний, науковий, технічний потенціал нашої країни. Оборонне замовлення на цей рік, воно таємне, але вся інформація, яка є, я бачу, що недостатньо зосереджено на цьому напрямку зусиль і коштів. Більше того, майже наполовину провалено виконання оборонного замовлення за минулий рік. В умовах війни, в умовах російської агресії, це диверсія. По-іншому я не сказав би. І це має бути предметом розслідування для правоохоронних органів. Другий приклад Ізраїля – це геополітичні інтереси. От подивіться, звідки стріляють там в Ізраїлі? Із Гази, з цих районів, які колись були за Ізраїлем. Вони 15 років тому ті райони залишили, віддали палестинцям. Сьогодні мирні палестинці обстрілюють Ізраїль. Це я до того, що коли нам на Донбасі пропонують якісь особливі райони, то будь-яка здача наших територій приведе до збільшення військової дії, до ще гіршої ситуації. Тому ні метра, ні сантиметра землі за жодних умов, за жодні обіцянки не повинні здавати. І приклад – живий Ізраїль. Що якби вони не здали ті території, сьогодні їх контролювали, з тих би територій Ізраїль не обстрілювали. Ну і нарешті ми з вами перед цим говорили про землю. Так от приклад, як треба господарювати на землі, теж дає Ізраїль. Земля в Ізраїлі не продається. Там в основному пісок. Є невелика частина території, ви не повірите, але там теж є чорноземи у гірській місцевості. Так от земля там не продається.
Но вони тричі на рік збирають урожаї, і одна із найуспішніших в сільськогосподарському плані організації сільськогосподарського виробництва країн. В них немає прісної води майже, але ми їх фрукти купляємо у себе в Україні в магазинах. Тому я, ну як це можна? Тому як це можна робити так, як роблять євреї? Отак повинні робити українці. Подивіться, як вони один за одного всі тягнуть. Подивіться, як вони себе захищають. От ми повинні в них багато-багато чому навчитися. А в нас кожен думає, як утопити сусіда. Горить сусіда хата. Аби... Слава Богу. Да, да. І кожен радіє. Надо радіти не невдачам сусіда, родича чи знайомого, а успіхам. І успіхи, успішна людина повинна бути прикладом. А в нас успішна людина – це предмет для заздрості, це предмет для ненависті, це предмет для зневажання. А потім хочемо жити в успішній країні. Подивіться після цих До речі, закон про олігархів, які готуються, по-моєму, багато в чому розраховано на те, що люди будуть радуватися, коли там багатих людей будуть... Всі ці закони про олігархів пишуть швондіри. Швондіри, які хочуть сподобатися таким же швондірам. Понятно, що в Україні не повинно бути олігархів. Але писати закон, як розказує секретар РНБО Данілов, що вони визначили 13 олігархів і для них напишуть закон... Закон повинен бути один для всіх, не для 13. Нинішня влада для 13 приймає. Прийде нова влада, прийме для 5, для 10, для 130. А як жити всім іншим мільйонам українців? Один закон повинен бути для всіх. Одна відповідальність для всіх за невиконання закону. Одні рівні, однакові, прозорі для всіх правила, рівні умови, рівний доступ до бізнесу, до банківських кредитів, до чесного правосуддя. А не вони пишуть для себе, для 13 написали закон, потім ще для когось напишуть закон. Це називається вибіркове взагалі з правосуддя і вибіркове законодавство. Вони самі під себе пишуть закони, вони самі граблять, вони набивають свої кишені і приймають закони, щоб не відповідати за свій грабіж. Я точно знаю із свого великого парламентського досвіду. Ото чим гучніше називається закон, чим красивіша назва, шукай там чорта з рогами в тому законі. Тому що під красивими назвами криються зовсім-зовсім антиукраїнські, некрасиві, несправедливі для людей речі. До речі, про закони. Ви не так давно, там хвилин 5 назад тому говорили про те, що наші західні партнери вимагають від нас там судової реформи, від відсутності корупції, таке інше. Але дивіться, є ще ж ряд вимог. Ну, скажімо так, щоб іноземних там спостерігачів вводити там Вищу раду правосуддя і так далі. І от я вам просто зачитаю. Посли країн групи семи виразили обеспокоєність та тим, що до сих пір не вирішено питання роботи спостережних рад НАК «Нафтогаз України» після звільнення голови правління Андрія Коболєва. Отже, вони, коли вони говорять про корпоративну реформу, вони ну, фактично тиснуть на те, щоб відновили всі ці спостережні ради. Що ви думаєте, наглядові ради, що ви думаєте, що треба з цим робити? Можливо, денонсувати цей закон чи щось інше? Ми не голосували, до речі, радикальна партія не голосувала в парламенті за цей закон з наглядовими радами іноземцями. Я абсолютно твердо впевнений, що в Україні, в 40-мільйонній нації, знайдеться 40 людей, 50 людей, достойних, чесних, талановитих, які можуть бути членами наглядових рад. І не треба мені розказувати, що ми, українці, не здатні самі собі навести порядок, що нам треба дядю із-за кордона, Янукович русських ставив з русскими паспортами, в Міноборони, в СБУ, ці ставлять із іншими паспортами. Надо ставити з одним українським паспортом. А вони зараз в Офісі Президента підготували закон фактично про подвійне, про потрійне громадянство. Для кого? Не для заробітчан в Італії. Тому що ті, як горшки виносили в Італії, так і будуть виносити. Цей закон вони підготували для себе. Тому що у кожного з них по кілька паспортів, і чорт його знає, кому вони служать. Точно не Україні. Україна – це для них тільки територія, де вони заробляють гроші, де вони займаються мародерством, де вони граблять, і ці гроші виводять за кордон. Їхні діти учаться по закордонах, вони лікуються по закордонах, вони там майно купують за кордонах і гроші ховають по закордонах. А в Україні вони виключно граблять. Тому в мене один український паспорт, і якщо вони приймуть закон про подвійне, про потрійне громадянство, я скасую цей закон. Тому що всі, від президента, депутати, міністри, чиновники повинні мати виключно один український паспорт. Тепер щодо цих наглядових рад і рішень про звільнення, там призначення у
«Нафтогазі». Мені, що Коболєв, колишній голова «Нафтогазу», що цей Вітренко, нинішній новопризначений, обоє рябої. Вони два боки однієї медалі. Разом керували, бивші друзі, які між собою, видно, зарплати мільйонні не поділили, тепер між собою гризуться. Але в мене питання до уряду. Як вони виглядають перед нашими партнерами, коли вони як шулери для того, щоб звільнити Коболєва, звільнили наглядову раду, припинили повноваження, зняли Коболєва, потім відновили наглядову раду і так далі. Це дешове, таке шулерство, таке, ну, абсолютно недостойне рівня державного управління. Ви хочете щось поміняти? Ви брали якісь зобов'язання перед партнерами? Позвіть їх і поясніть їм, чому ви це міняєте. І взагалі, як ви можете брати зобов'язання, які позбавляють Україну суб'єктності? А в українців, наших глядачів, одне питання. Їм до лампочки, як прізвище голови «Нафтогазу». У них одне питання. Які в них будуть платіжки за газ, за комуналку наступної зими? Але платіжки зростають. Да. Том-то й справа, що нам прізвище голови «Нафтогазу» не цікаво. Нам цікаво, щоб у людей не забирали останні гроші. Ми це можемо ждати від Вітренка? Ні. Вони не збираються знижувати тарифи. Вони отримують по мільйону доларів зарплати в місяць. Збиткова компанія. 20 мільярдів гривень збитків минулого року. Мінус 3 мільярди кубів падіння видобутку газу. Зате мільйон доларів зарплати в місяць. У найбіднішій країні в Європі і збиткові компанії. Такого ніде в світі немає. От що треба міняти. Щоб були нижчі тарифи, збільшувати видобуток газу, модернізація житлово-комунального господарства, теплі тарифи, оті гроші, які є в «Нафтогазі», спрямовувати на збільшення газу, а не на велике так зване дорожнє будівництво, де вони по 30% откатів беруть. І вже нові олігархи появились на цьому новому дорожньому будівництві. До речі, про дорожнє будівництво. Дивіться, я давно вже не чула слово «дефолт», але деякі економічні експерти знову починають його називати, тому що ряд іноземних інвесторів вийшли от з розміщення, так сказати, ВГЗ, да? Просто більше не розміщують там свої гроші. І вже сьогодні ми знаємо, що половина бюджету йде на погашення та обслуговування боргів. Щороку залучати доводиться все більше грошей, да? А економіка падає. Вже і ми бачимо недофінансування величезної кількості напрямків. Гроші йдуть на боргову піраміду, гроші йдуть на велике будівництво, гроші йдуть ще на ряд таких речей. І це означає, як пише, скажімо, Сергій Лямець, та є такий економічний експерт, він каже, це означає, що крадуть із збитків. Да? От, а що, і падіння прискорюється, що з цим робити маємо? Вихід один, це тільки міняти економічну модель розвитку. Така, як є сьогодні в Україні, вона не життєздатна. Ну, скільки ще треба? От 30 років існує ця економічна модель. Скільки ще треба? Ще 30 років. А на що ви поміняли? Як? У нас абсолютно чіткий план. Радикальна партія пропонує абсолютно нову економічну політику. І ми цей план намагалися втілити в парламенті, коли були, прийняли цілий ряд законів. І те, що не вдалося, зробимо в новому парламенті. В першу чергу заборона на торгівлю сировиною. Не продавати взагалі сировини. Всю сировину переробляти в Україні. Максимально зробити, знизити, не підняти, як нинішня влада робить, а знизити податки. Коли розказують, що в офшори виводять гроші, і ми там перекриємо дірки, щоб не виводили в офшори гроші, ніяких дірок ви не перекриєте. Єдина можливість – це перетворити Україну в офшор, щоб сюди вели гроші. Щоб не з України виводили, а в Україну приводили, щоб сюди інвестували. От що треба робити. А не дірки вони перекривають, а ті, хто перекриває дірки, по ходу мільярдерами стають. Так перекривають дірки ті офшорні. Третє ключове – це судова реформа. І найголовніше, з чого все починається – це чесні вибори. Коли нам розказують про боротьбу з корупцією, про деолігархізацію, там ще про щось. Все це, хто це робитиме? Корумповані, брехливі політики, які 5 мільйонів доларів на окрузі тратять, щоб зайти в парламент. Що вони зроблять для людей? Вони виключно робитимуть для себе, щоб відбити ці гроші. Їх вже треба відбити. Тому чесні. І подивіться, які вибори на Франківщині відбулись. Коли Верховний суд скасував рішення про визнання цих виборів. Фактично визнав, що влада фальсифікувала вибори. То про які чесні вибори можна говорити? Це безпрецедентна історія. Да. Ця безпрецедентна історія закінчиться тюрмою для тих, хто дав команду фальсифікувати вибори. І не тільки за це. У тому числі за викрадення Чауса ще одна безпрецедентна історія. А де Чаус? Може, хоч ви скажете? Я не можу сказати. Я його не викрадав. Я не причетний до цього злочину. Де Чаус? Деякі телеграм-канали пишуть, що у гру все-таки. Де Чаус точно знають ті, хто дав команду його викрасти.
В Чавуса викрали 3 квітня. Зараз 12 травня. Більше місяця його немає. Молдавські правоохоронці... Це український громадянин, до речі. Яким би він не був. Це український громадянин і викрали його українські громадяни, як встановили молдавські правоохоронні органи. Вони назвали 15 людей. Половина з них – діючі працівники військової розвідки, української розвідки. Ці люди виконували команду. Військовий розвідник не поїде в сусідню країну просто так ось викрадати. Якщо йому не дали завдання. Він виконує команду. Команду військовій розвідці можуть дати виключно із найвищих кабінетів влади. Тому де Чаус, слідство повинно питати в них. СБУ вон порушили кримінальну справу за фактом викрадення Чауса. Думаю, що її треба перекваліфікувати на вбивство. Тому що коли більше місяця нема людини, є всі підстави порушувати кримінальну справу за вбивство. І питати у тих, хто викрадав. Створювати слідчу комісію в парламенті, як це зробили в Молдові. Проводити слідчі дії. Молдова направила через по лінії Інтерпола запит на екстрадицію, на арешт, на допити українських громадян, причетних до викрадення Чауса. Таких по сьогоднішній день нікого не допитали, нікого не затримали, нікого не звільнили з роботи. Це означає, що українська влада бере на себе повну відповідальність за цей злочин. І це такий же самий безпрецедентна історія, за яку буде відповідальність, як і буде відповідальність за фальсифікацію виборів, як і буде відповідальність за багато інших злочинів нинішньої влади. Зокрема, і той, що 230 депутатів парламенту отримують мільйони кеша кожен місяць у конвертах, чемоданах, машинами, самосвалами. Чому вони отримують ці гроші, я не знаю. Тому відповідальність обов'язково настане. Бліц з Олегом Ляшко. Як ви ставитеся до великої приватизації, що готується, скажімо, зокрема приватизація підприємств «Укроборонпрому»? Те, що неефективне, те, що не потрібно державі, може й продати. Хоча я не вважаю, що сьогодні вдалий час. Низький ринок і дуже дешево все стоїть. Але, з другої сторони, хто його знає, коли вдалий час? Кажуть, хорошо там, де нас немає. А от стратегічні галузі, стратегічні підприємства в жодному випадку продавати не можна. Держава, до речі, ми не єдині. Коли розказують про вільну економіку, я вам скажу, в Америці, в Європі, в розвинутих країнах, мінімум 10% – це державний сектор економіки. І світове ВВП – це теж 10% державного сектору економіки. Тому, коли нам розказують, що ми маємо все продати, для чого продавати державний «Турбоатом» в Харкові? Одне із 5 в світі найуспішніших підприємств, яке мільярди заробляє без державних замовлень. Його можна продати тільки для одного, щоб викупили конкуренти і знищили наш завод. І Україна втратила можливість виробляти найпотужніші турбіни. Чи вірите ви українці? Для чого націоналізували, чи як вони там, фактично ограбили, украли «Мотор Січ». Для чого? Що, дали туди замовлення державні? Ні. Це виключно для того, щоб знищити це підприємство. Куди 20 тисяч людей? Догодити партнерам нашим, які просили про це. Ні, треба догоджувати не партнерам. З партнерами треба мати партнерські стосунки, а треба українцям робити роботу і зарплату. Так от 20 тисяч людей, які працюють на «Мотор Січі», вони всі на порозі звільнення. І от до чого доводять ці дії нинішньої влади. І плюс посварилися з своїм партнером Китаєм, який на першому місці у нас у взаємній торгівлі. Китай, не Євросоюз. Ми не просто посварилися, ми отримуємо великі претензії, великі штрафи. Ми отримаємо не просто претензії. Якби це посварилися тільки, розумієте? Дивіться, ми отримаємо не просто претензії. Там мінімум 4 мільярди доларів, і китайці мають всі шанси їх виграти. І, до речі, не тільки китайці. Візьміть зелену енергетику. Те саме. Ось сьогодні уряд проголосував закон. Вони вводять акциз на зелену енергетику. Ну це ідіоти, це кончені ідіоти, я вам скажу. Це люди, це динозаври, які живуть у палеолітному періоді. Тому що увесь світ, Німеччина вчора приймає рішення навпаки звести до нуля шкідливі викиди. Євросоюз 250 мільярдів євро наступні 10 років інвестуватимуть у зелену енергетику, щоб зупинити усі ці шкідливі станції і зберегти планету для майбутніх поколінь. Що роблять у нас? Замість того, щоб підтримати зелену енергетику, вони вводять акцизи і розказують, що ми будемо розвивати атомну енергетику. ООН атомна енергетика 35 років Чорнобиля. По сьогоднішній день відхаркуємо атомну енергетику. Нам треба довкілля безпечне, не шкідливе. Нам треба чисті джерела енергетики. Ми нікуди не зможемо продати через 5-10 років свою продукцію за кордон, тому що європейський ринок для нас закриється, тому що вони скажуть, що ви виготовляєте в шкідливих умовах свою продукцію,
і ми не збираємося експортувати шкідливі викиди в Європу. Тобто ці динозаври, які сьогодні при владі, вони кажуть молоді-молоді. Вони, може, зовні молоді, але в душі вони ідіоти і динозаври, які не здатні бачити вперед, не мають візію, бачення не бачать. І не бачать, що через 10 років Україна повністю закриється від європейського ринку. Вчора прийшли нові цифри по партіям. А чи вірите ви в українську соціологію? Ні, багато разів я мав можливість переконатися, що брешуть. І в мене взагалі не цікаве соціологія. Влада, от все, що вони роблять це заради соціології. Це дуже нечесно перед українцями. Тому що коли вони роблять, приймають рішення, аби тільки сподобатися, щоб у них росла соціологія, це шкідливо, в першу чергу, для самої держави і для українців. Тому що їхнє намагання сподобатися закінчиться пустим холодильником, безробіттям, як он шахтарі сьогодні почали мітинги. Чого вони мітингують? Тому що Україна другий рік купує російську і білоруську електрику. Тому що ми створюємо робочі місця для російських шахтарів, для російських і білоруських енергетиків. А своїх залишаємо без роботи і з пустим холодильником. Тому вони мітингують. От їхні намагання сподобатися і заробити по ходу. Закінчується безробіттям, безгрошів'ям, бідністю, залежністю. І коли люди тікають з України. Тому не подобається комусь треба. А політика взагалі, влада, це відповідальність у першу чергу. Треба робити те, що потрібно, а не то, щоб комусь сподобатися. Експерти говорять, що нас чекає ось такий різкий злет цін на паливо. Це так? Ну, схоже на те. Думаю, да. Ви питали за дефолт, політика ведеться до дефолту. Запозичення вже більше, ніж доходи. Мінфін вчора провів аукціон, тільки на 1,5 мільярда продав облігацій. Це при тому, що, знизили, збільшили процентні ставки. Співпраці з Міжнародним валютним фондом немає і, скоріш за все, не буде. 3 мільярди доларів, які вони очікують від Міжнародного валютного фонду отримати в рамках коронавірусної підтримки, ну, це не програма співпраці, вона не відкриє співпрацю з іншими міжнародними партнерами. Тому вони намагаються імпарити нашу сировину. А продавати, це знаєте, як Міклухо Маклай золото получав папуасів в обмін на буси. А продавати сировину, це мінімум 100 тисяч людей, він залишаться безробітними в деревообробній промисловості. Мільярди інвестицій, які останні роки інвестували завдяки моєму закону і радикальної партії, яким ми заборонили вивезення лісу, мільярди інвестицій просто металолом будуть гнить. Потім ви мене питаєте, а чому ми беремо кредити, чому ми бідні? А як ми можемо бути багаті, якщо ми торгуємо сировиною? Чи згодні ви з тим, що готується закон про заборону виїзду керівників підприємств-боржників? От, скажімо, зараз Моторсіч боржник, а значить його керівникам не можна вже виїжджати за кордон. Я вважаю, що це чиста дурість, тому що, наприклад, якщо керівник їде за кордон, щоб підписати контракт і щоб вивести підприємство з боргів, боржників не можна випускати аліментщиків. Оті, що дітям не платять аліменти, отих випускати не можна. Якщо в тебе є гроші на відпочинок за курортом, дитині заплати, яку народив, так неси відповідальність за дитину. Що там між жінкою і чоловіком трапилося, то одному Богу відомо. Але дитинка не повинна страждати. І батько повинен завжди підтримувати дитину. І батько повинен завжди дитинці дати, щоб була одіта, озута, доглянута і нагодована. І якщо він не платить аліменти, тим більше ті аліменти копійчані. Якщо ти не платиш копійчані аліменти, а їдеш тричі на рік за кордон свою сраку гріти на єгипетському чи арабському побережжі, то таких подонків за кордон пускати треба. До речі, от про те місце, про яке ви тільки що згадали, знаєте, а я сьогодні говорила там з таксистом, і він каже мені, а завтра у вас буде багато депутатів на програмі «Народ проти». А я кажу, ну їх майже не буде, тому що вони ж всі відпочивають. Угу. Хто на Кіпрі, хто там, я не знаю, поїхали в Емірати, хто ще щось. Він каже, а які можуть бути відпочини? В країні такі проблеми. Да. Як вони можуть виїжджати? От як ви ставитеся до цього, що дійсно, от, ну, ніхто собі не забороняє, там, ну, є ряд людей, які лишилися, але їх дуже мало перед тими, хто дійсно виїхав. Коли за кордоном політики, депутати чи міністри їдуть відпочивати, у них зразу скандали, відставка.
А у нас он той Коля Котлета збирає найдорожчу вечірку. Проти Бориса Джонсона за відпочинок, да, зараз на Барбадосі, да, порушили. Так не тільки за відпочинок, проти Джонсона он розслідування, що в резиденції на Даунінг-стріт обої поміняв. І розслідують, за які гроші поміняв обої. Тому там є відповідальність, а тут немає. І головне, тут немає моральної планки. Якщо вони вважають, що вони можуть їхати відпочивати, коли Україна набирає кредитів, щоб вакцину купити і вакцинувати, кредити набирають. Це до чого треба опустити цю країну? Ну, і лапшу на вуха вішають, як вони розвивають країну. У нас хвилина, фінальне питання, воно дуже важливе. Дивіться, коли Зеленський став президентом, багато хто його перші там півроку там дорікав йому, що він дуже м'який, що він нерішучий, що він не може робити якісь кроки і так далі. Потім почався такий, знаєте, те, що називається огонь. Почались там рішення РНБО, почалися підозри і так далі. От як ви думаєте, а яким буде ще три роки президентства, і тому що ми бачимо, що градус зростає. От як ви бачите, що буде далі з командою Зеленського, з самим президентом, які події будуть відбуватися в країні? Команда Зеленського мене не цікавить, в нього немає команди, це дуже слабка команда. Ті люди, які сьогодні керують країною, я б їх не підпустив би помічниками до себе працювати. У мене помічники крутіші, розумніші, ерудованіші, розвинутіші, ніж сьогоднішні міністри і депутати. Тому я можу поспічувати Зеленському. Коли, розумієте, коли я завжди намагався навколо себе збирати людей яскравих, талановитих, бо чим вони краще, тим сильніше я. Коли ти збираєш біля себе сірість, ти сам перетворишся в сірість. Я співчуваю Зеленському, що в нього немає команди. Але водночас своєму політичному опоненту, президенту Зеленському, я хочу побажати успіху. Я дуже хочу, щоб він реалізував свою програму, з якою він йшов на вибори. Миру для України, повернення територій, боротьба з корупцією, подолання бідності, зниження тарифів і всі надзвичайно важливі і потрібні речі. Я йому бажаю успіху. Я хочу зробити сам все це, коли стану президентом. Я впевнений, що якщо йому хоч щось вдасться, це буде слава Богу. Дякую. Що ж, друзі, я думаю, а що... не вдасться, то ми з нього спитаємо по повні. Що ми всі, як і Олег Ляшко, а теж бажаємо нашому президенту Зеленському успіху в подоланні всього того, що він перерахував. Ну і зрозуміло, що на виборах кожен сам оцінить те, що було в країні 5 років. А я прощаюся з вами до завтра. Нагадую, завтра